Під прицілом до Чернівецького прикордонного загону приїхали резервісти, щоб боротися з контрабандою. Новоприбулі військові повністю укомплектовані, забезпечені автомобілями високої прохідності. Окрім цього, патрулюватимуть із повітря. З Хмельницького до Чернівців прибули кінологи мобільні групи реагування, курсанти Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького на стажування. Резервісти з сучасним екіпіруванням, автомобільною технікою на Буковині виконуватимуть оперативно-службові завдання та посилять охорону державного рубежу. Прибув другий курс, це те стажування, яке шляхом безпосередніх дій по охороні державного кордону на державному кордоні дасть змогу курсантам опанувати навички щодо організації охорони державного кордону складом прикордонних нарядів. Курсанти-прикордонники, за словами експертів, насамперед посилять охорону гірської місцевості. Значне підкріплення отримують і підрозділи, які працюють на українсько-молдовській ділянці кордону. Попередні резерви, які вже використовувалися на ділянці відповідальності, вони досить мали потужний вплив на ситуацію. Ситуація стабілізувалася, тобто спроб здійснення протиправної діяльності ставало набагато менше. Плюс додатково, відповідно, були позитивні результати щодо затримання контрабанди товарів. На Буковину резервісти-прикордонники приїжджають не вперше. Експерти кажуть, посилення рубежу є системним, оскільки тривають спецоперації «Кордон-2017» та «Мігрант». Ділянка Чернівецького прикордонного загону, вона у нас найбільш оперативна, тому сюди, на цю ділянку направлені кращі сили та засоби з метою стабілізації цієї ситуації і, відповідно, впливу на обстановку. Скільки часу перебуватимуть резервісти на Буковині, не повідомляють, то державна таємниця. Військовослужбовці кажуть, поставлене перед ними завдання нескладне, готові до служби. Фізична, моральна, психологічна підготовлена на всі 100%, готова виконувати всі свої службові обов'язки. Треба захищати, ми будемо захищати. Це наша професія. Владислав свідомо обрав цю професію, переконує, рівняється на свого батька, який роки віддано служить народу України. І курсантка Аліна Сєра з Київщини продовжує військову династію. Прикордонну службу я вже вирішила обрати сама, тому що я вважаю, що прикордонники – це обличчя держави, а обличчя завжди повинно бути красивим. Я їду в відділ прикордонної служби «Сокиряни». Що саме там буде, я не знаю, тому що це перше наше стажування. Трохи лячно, але дуже цікаво. Прикордонники обіцяють, контрабандистам буде не солодко. Окрім пішого патрулювання, резервісти з повітря стежитимуть за порушниками державного рубежу. Вони з собою привезли безпілотник. Він може до 2 годин в автономному режимі здійснювати відеозйомку місцевості. Радіус польоту складає в районі 25 кілометрів. Після шикування організаційних моментів та благословення військового капелана Чернівецького прикордонного загону курсанти виїхали на місця дислокації. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.